Тим часом продовжують оновлювати дорогу М03 Київ-Харків-Довжанський, що у межах міста Полтава. Сьогодні, 27 червня, відкрили частину відремонтованого шляху, що співпадає з вулицею Харківське шосе. За підрахунками та при умові нормального фінансування з боку міста, планують завершити роботи на цій ділянці за місяць. Область кошти дала, а місто поки що ні. На даний момент роботи виконані за рахунок підрядника. Тут довжина цієї ділянки по Харківському шосе – це 777 метрів. Ділянка відремонтована по вулиці Київське шосе – 725 метрів. По коштах зараз не можу зорієнтувати, тому що ми перераховуємо. У нас є новий проєкт в зв'язку з змінами, про які ми вже казали раніше. Проєктні рішення виростають у нас, на жаль, до 2 мільйонів 213 мільйонів гривень. Зараз ми повністю перерахуємо, фінансові показники ми надамо трошки пізніше.